ефірі «Підсумок четверга» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Батько 20-річної харків'янки, яка машиною вбила 5 людей, запевняє, що раніше вона не порушувала правил дорожнього руху. Як про це заявляли активісти і навіть оприлюднювали номери 6 протоколів. Нині Олена Зайцева у СІЗО. Завтра суд має обрати її запобіжний захід. Тим часом 5 людей загинули і 6 в лікарні. 3 з них у критичному стані. Це вагітна на 7-му місяці і 2 сестри. Трагічна ДТП сталася учора ввечері у центрі Харкова. Студентка на «Лексусі» пронеслась на червоне світло, врізалась в іншу машину і просто знесла людей на тротуарі. Відео з місця подій і нові подробиці – далі в репортажі. Сьогодні у Харкові чи не кожен обговорює моторошну аварію. А це місце біля градусника, де зазвичай зустрічаються закохані, нині стало місцем скорботи. Родичі та друзі загиблих несуть сюди квіти, а перехожі зупиняються, аби просто помовчати та помолитися за загиблих. Хто-то їх чекав вдома, хто-то чекав на ужин, правда? Отак от люди просто... Хто на тебе похож? Чесно, просто слов нету і... Я взагалі навіть людей не знала. Це відео з вуличних камер розставляє крапки над «і». Перехрестя вулиці Сумської та провулку Мечнікова. Ось «Фольксваген» стоїть на світлофорі. І ще на жовтий починає рух. І в цей момент в нього влітає «Лексус», якому вже горів червоний. Зрозуміло, що швидкість була величезною. Тож «Лексус» від удару відкидає у людей, які готувалися до переходу вулиці. Результат моторошний. 5 загиблих, 6 постраждалих. Я нічого не пам'ятаю. Мені все казалось, як сон. Світофор, зебра. Врачі кажуть, що, походу, мені дуже сильно повезло. А цей хлопець чітко пам'ятає, «Лексус» рухався не за правилами. Йому в голову вдарила запчастина від машини, і він на мить знепритомнів. Я пам'ятаю, що я переходив на зелений світ. Скрип шин, колес. І я просто розумію, що щось мені летить просто в лицо. Серед загиблих – 27-річний айтішник, дружина якого нині в реанімації. Ще одна його родичка у стані середньої тяжкості. Загинули і мама з донькою з селища Солоницівка. З 6 постраждалих 3 досі у критичному стані. Серед них і вагітна на 7-му місяці. Вона в медикаментозному сні. Каждое, буквально каждое движение, каждое назначение, все это оговаривается с тем, чтобы и оказать максимальную помощь и жінці і, звісно, не навредити ребенку. За кермом «Лексуса» була 20-річна дівчина. Вона та її пасажирка відбулися переляком. В автівці спрацювали подушки безпеки. Виявляється, за 2 роки поліція 6 разів зупиняла її за порушення правил дорожнього руху. На цьому відео добре видно, як цей самий «Лексус» рік тому також проїжджає на червоний. Її батько, місцевий бізнесмен, запевняє, донька завжди їздила без порушень. Та й зараз її машину просто відкинуло на людей від удару іншого авто. За даними Генпрокуратури, Олена зведена сестра заступника прокурора Черкаської області часів Пшонки. Якщо провину доведуть, вона сяде на 10 років. Щоправда, поки дівчина відмовилася співпрацювати зі слідством. Слідчими поліції та прокурорами буде готуватися клопотання до суду. Ми вимагатимемо тримання під вартою. Результат драгера на місці показав 0 алкоголю в крові призвідниці аварії. Слідчі чекають на результати лабораторної експертизи, яка може сказати про наявність наркотичних засобів. Експертизу на алкоголь повинен пройти і водій «Фольксвагена». Однак поки у справі він проходить як свідок. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв. Факти. ICTV. Після цієї жахливої аварії влада знову заговорила про необхідність більшого контролю водіїв. Нині по всій Україні кожен другий гонщик. Причому літають не лише вночі порожніми трасами, а й удень серед машин та пішоходів. Факти самі вийшли на київські вулиці, і те, що зафіксували, просто шокує. Репортаж Ольги Чайко. Нас не доженеш, під таким гаслом живе багато українських водіїв. Лише 5 вечора, а місто вганяють, як вночі. Це центр міста, тут мають їздити близько 60, та навіть біля дороги стояти страшно. Машини просто літають. 120. Андрій працює в громадській організації, яка виступає за безпечний рух. Спеціально для нас він вимірює швидкість автівок. Каже, водії найбільше нахабніють, коли попереду мигає жовте світло. Намагаються проскочити. У нас в Києві літають більше 100 кілометрів. Це можна спостерігати просто кожен день. Там, де широкі смуги, там розганяються і до 150 кілометрів.
Поліцейські бідкають, вони з цим нічого не можуть зробити. Я не можу зупинити, перевірити автомобіль. Ну, я не можу виписати штраф, тому що в мене немає чим його перевірити, наскільки перевищено. Штраф аж 500 гривень, але пристрої для вимірювання поза законом, бо не сертифіковані. Відсутній орган, який не то що контролює, який організовує роботу, контролює з безпеки дорожнього руху. Раніше цим питанням займалася, як правило, Держдержінспекція. Велась робота по покращенню законодавства і таке інше. На сьогоднішній день це робиться безсистемно і ми маємо з вами результат. Лише у столиці через перевищення швидкості і проїзне червоне – третина аварій, кажуть експерти. Вони пояснюють, чому треба їздити за правилами. При скорості 50-60 км в час він успіває різко затормозити, пусть б'є пішохода на меншій скорості і наслідки намного менше. Але коли ви їдете зі скоростю 90, ви просто фізично не успіваєте затормозити. Часто люди навіть не успівають зреагувати на появлення пішохода на тьому. За зміну законодавства сьогодні різко виступив і міністр внутрішніх справ. Раніше він нарікав встановити системи стеження для країни надто дорого, аж 1,5 мільярда гривень. На своїй сторінці у Фейсбук Арсен Аваков повідомив, гори водії вбили і покалічили більше людей, аніж війна. Лише за 9 місяців 2017-го на дорогах загинуло 2317 і травмовано понад 25 тисяч наших громадян. Необходимо немедленно до конца текущего года принять находящиеся в парламенте и правительстве законодательные акты, позволяющие ввести в действие повсеместное применение процедур автоматической видеофиксации нарушений и жесткие штрафы. Радикальное ужесточение наказания за вождение автомобилей в пьяном виде. Аваков просить парламент врегулювати ці питання найближчими тижнями. Оля Чайко, Олексій Савіцький, Олексій Супільняк. Факти ICTV. За останні місяці в Україні сталося кілька гучних ДТП. Зокрема, у серпні відомий бізнесмен Петро Демінський на своєму мерседесі врізався в авто, за кермом якого була молода жінка. Від отриманих травм вона померла на місці, а сам бізнесмен зник. Його ж охоронець Андрій Борщ почав виправдовувати бізнесмена і заявив, що в трагічний момент за кермом був він. Чоловіка взяли під домашній арешт, але згодом експертиза ДНК показала, що його за кермом не було. Проте за цей час бізнесмен Демінський втік до Швейцарії. Того ж місяця влаштував ДТП і син народного депутата Нестора Шуфрича. На дорогому «Бентлі» нетверезий чоловік збив чоловіка на пішохідному переході. Потім він довго лікувався. Але суд усього на 2 місяці заборонив Шуфричу-молодшому керувати автомобілями і відпустив на поруки батька. Непогані новини з АТО. Після кількаденного загострення сьогодні в день зафіксували усього 5 обстрілів. Загиблих і поранених немає. На Донецькому напрямку терористи знову гатили з гранатометів по нашим позиціям біля шахти Бутівка і Зайцевого. На Маріупольському атакували Талаківку. Там українцям довелося відкрити вогонь у відповідь. Сьогодні Верховна Рада нарешті ухвалила медичну реформу. Новації мають запрацювати вже з нового року. Медичні послуги розділили на 2 види – безкоштовні і платні. А от пункт про часткову оплату нардепи видалили. Як зазначила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун, його створили, щоб викорінити хабарі і перебудувати стосунки між пацієнтом і системою. Також у реформі тепер не буде міжнародних протоколів лікування. Це означає, що українці продовжать лікуватися за радянською системою. Фактично, хто як хоче, це буде робити, і лікарі будуть нав'язувати медикаменти. Докладніше про реформу – далі в сюжеті. 240 за. Рішення прийнято. Понад 2 роки підготовки, постійні скандали, жорсткий спротив, розгляд майже 1000 поправок. І ось нарешті довгостраждальна медична реформа таки ухвалена. Старт реформи українці відчують з початку 2018-го. Тоді почне діяти головний принцип – гроші ходять за пацієнтом. Але тільки для первинної медичної ланки. Уже з січня люди повинні знайти собі дільничного терапевта, педіатра чи сімейного лікаря та укласти з ним угоду. Далі для пацієнта лікування безкоштовне. Цьому лікарю платитиме держава. За одного пацієнта – 370 гривень. У рік один лікар може мати до 2000 пацієнтів. Він може заробляти від 15 тисяч гривень і далі. Ми не називаємо цю цифру, бо вона знов-таки залежить від його кількості пацієнтів. Поступово лікарі на первинній ланці забудуть таке слово, як зарплата або получка, і будуть оперувати словом «дохід». Скільки ми заробили за
цей період часу. При цьому лікаря можна обирати будь-де, незалежно від місця прописки. А в разі надання неякісних послуг контракт можна розірвати. Пацієнту лікар нагрубить або, наприклад, не буде пояснювати, які він там ліки прописав, не буде давати відповідь на нормальні запитання пацієнта, власне, про своє лікування, ти можеш просто розвернутися і піти укласти договір з іншим лікарем. Таким чином буде, ну, як ринкова економіка. А ось у лікарнях зміни почнуться лише з 2020 року. Упродовж двох наступних років урядовці мають визначити, які послуги будуть безкоштовними для людей, а які платними. Раніше планувалося, що буде ще один пакет послуг, за які платитиме частково пацієнт, а частково держава. Але депутати таки прибрали цю норму. Нині урядовці точно можуть сказати лише те, що платити доведеться передусім за так звані некритичні послуги – стоматологію, естетичну хірургію, а також у разі, якщо людина без направлення хоче пройти ту чи іншу медичну процедуру. Якщо людина хоче сама звернутися, вона собі діагностувала, що їй потрібно зробити комп'ютерну томографію, вона може абсолютно вільно вибрати лікарню, піти, зробити цю томографію, але оплатити цю послугу самостійно. Якщо її направляє лікар, на це є підстава згідно міжнародних протоколів, тоді держава оплачує цю послугу на 100%. А ось міжнародні протоколи лікування таки не запровадили. Нас, як і раніше, лікуватимуть за радянською системою. Нею для подолання хвороб передбачені конкретні препарати, а не діючі речовини, як за кордоном. Тож пацієнта залишать без вибору. Ліки нав'язуватимуть. У державному бюджеті на наступний рік вже передбачені гроші на реформу первинної ланки медицини. Понад 13 мільярдів гривень. Оксана Михайлова, Христина Гавриш та Василь Саф'янюк. Факти ICTV. А після ухвалення медичної реформи «Слуги народу» взялися за обмеження власного імунітету. Депутати внесли до порядку денного два законопроекти про скасування депутатської недоторканності і направили їх до Конституційного суду. Один від президента передбачає, що імунітет знімуть з депутатів нового парламенту у 2020 році. У більшості пояснюють, раніше не вийде ніяк, бо спершу свій висновок мають дати конституційні судді, потім щонайменше 226 депутатів попередньо його ухвалять, а вже на наступній сесії у 2018 році парламент має знайти понад 300 депутатів, які готові підтримати зняття недоторканності. Ще один законопроект на розгляді від депутатів пропонує не чекати до 2020 року. За обидва документи сьогодні проголосували понад 320 народних обранців. Тим часом акції протесту під стінами парламенту не припиняються. Сьогодні активісти навіть хотіли встановити нові намети. Пригнали 4 автівки з приладдям, але поліція заблокувала цю спробу. Нині там залишаються кілька сотень протестувальників. Переважна більшість – люди пенсійного віку та чоловіки у військовій формі. Після вчорашніх сутичок поліція посилила заходи безпеки. Зранку охороняти урядовий квартал вийшло вже більше 3000 правоохоронців. Сьогодні протестувальники цілий день слухали трансляцію сесійної зали, тож знають, що народні обранці зробили черговий перший крок до скасування депутатської недоторканності і почали розглядати одразу 3 закони про вибори. Тобто 2 із 3 вимог мітингувальників на стадії виконання. Та попри це активісти поки не планують розходитися, чекають на виконання 3-ї вимоги – створення антикорупційного суду. Польща не підтримала освітній скандал між Україною і Угорщиною. Варшава відмовилась підписувати лист обурення від Будапешту на адресу Києва. Документ спрямований проти українського закону про освіту. Однак Польща з цим не погоджується. Їхній міністр закордонних справ Вітольд Ващіковський вважає, що проблему не варто політизувати, враховуючи труднощі України через російську агресію. Він переконаний, ситуацію можна вирішити менш емоційним шляхом. Також міністр додав, це неприродно, що угорці, які проживають в Україні, не знають державної мови. Суд над Януковичем у справі про держзраду знову буксує. Адвокат президента, втікача Максим Герасько, хоче ще місяць на ознайомлення з матеріалами та на зустріч зі своїм підзахисним. Минулого тижня він їздив до Януковича до Ростова. Телефона екс-президента адвокат не має, тому вирішив просто піти під будинок. Але за 2 спроби так його вдома і не застав. Зміг лише поспілкуватися з охоронцями і передав через них свої контакти, сподіваючись, що Янукович йому зателефонує. Як тільки це станеться, він знову хоче поїхати до Ростова, щоб узгодити правову позицію. Проте прокурори вважають це черговим зволіканням, адже у процедурі заочного розгляду зустрічі адвоката із підзахисним не обов'язкові. На ICTV гучна прем'єра. З 23 жовтня в ефір виходить авантюрний серіал «Невиправні», до створення якого доклав руку і наш канал. Родзинка фільму «Експеримент», який провели в поліції, який саме дізналась наша Оксана Ткачова.
Короче так, периметр мы держим. Если он тебя грохнет, мы его повяжем, не волнуйся. Зі складними справами впораються лише нестандартні детективи. Слідча-убивця, шпигун-відмежатник і шантажист-ботанік. Что-то вы мне не договариваете. З 23 жовтня на нашому каналі авантюрний серіал «Невиправні» спільного виробництва ICTV та Ivory Films. Головні герої стрічки розплутують найскладніші злочини. Керівник відділу «Невиправних» – саркастичний і жорсткий Єгор Поляков, колишній спецпризначенець, списаний секретною службою за пограбування банку. Он смел, он жорсток, он мягок, он нежен, он ленив, он трудолюбив. Максим Лужин опинився на нарах стараннями впливового корумпованого чиновника. Преступниками рождаються. Зйомки фільму розпочалися минулої осені. Автори серіалу кажуть, вони ніби складали пазли. Кожен навіть незначний нюанс детально обговорювали. Акторка Наталія Лукеєчева зіграла роль злодійки в погонах, яка скоює жахливі вбивства. Ну, такої злодійки я ще не грала ніколи. Вона дійсно закатує людей в бетон. И потом уже, когда я приехала на объект и увидела действительно бетономешалку и манекены, вот это все снимает, ощущение у меня было, конечно, не из приятных. Режисер фильма Анатолий Матешко. Він добре відомий глядачам за серіалом «День народження буржуя». Режисер каже, цей фильм також буде цікавим, адже відповідає всім критеріям сучасного кіно – історія, характер і доля героїв. Мы объединяем здесь несколько жанров. У нас есть и мелодрама, и драма, и откровенная драма, и трагедия. Есть трагедийные такие эпизоды. Я на них плакал. Творча група переконана, серіал настільки цікавий, що заснути під телевізор не вдасться. Здесь нужно будет думать, мыслить и включать мозг, и как бы получать эмоции от фильма, потому что фильм остросюжетный и очень-очень умный. Тож новий багатосерійний і гостросюжетний фільм на нашому каналі виходить уже з 23 жовтня о 21:30. Його автори кажуть, яскраві враження, інтриги, заплутані історії забезпечені. Та справедливість все одно переможе. Оксана Ткачова, Юрій Іщенко, «Факти ICTV». Експеримент влаштував і відомий журнал «Playboy». Вперше за історію його обкладинку прикрасить модель трансгендер. Це 26-річна Інес Рау, француженка північноафриканського походження. Інес змінила стать у 15 років, переїхала до США і там зробила кар'єру моделі. Починала з танцювальних виступів на концертах відомих діджеїв. Нині дівчина відстоює права жінок. Свіжий номер «Playboy» з трансгендером на обкладинці присвятять засновнику та ідеологу журналу Хью Хефнеру, який пішов з життя наприкінці вересня. На цьому «Факти» прощаються до завтра. Бажаємо гарного вечора.